Безпрецедентні заходи безпеки задіяли у столиці під час ходи Московського патріархату. Аби уникнути сутичок і провокацій, на вулиці вивели майже 5 тисяч правоохоронців. Киян заздалегідь попереджали, що рух серед містям перекриють і що слід готуватися до тисняви. То як, зрештою, місто пережило цей день? Олексій Сімаков. Попри анонсовані посилені заходи безпеки та нечуваний ажіотаж, людей на центральному вокзалі столиці о 9-й ранку небагато. Та й вартових порядку, власне, теж лише кілька воєнізованих охоронців та один черговий поліцейський. Один, бо решту забрали пильнувати лад у центрі міста. Вокзальні охоронці з пресою не спілкуються. Єдиного і не надто балакучого полісмена ми зустрічаємо лише після години знімання. Якби з інтерв'ю. Чому? Скажіть, а чому ви один на вокзалі зараз? Скільки вам треба? Ви впораєтесь один? Та я думаю, так. Підозріли вже когось бачили? Тут багато когось підозріли. По 10-й вокзал дещо оживає. Потяг з Одеси привозить організовані групи вірян. Крізь натовп і дощ вони поспішають на молебень. Дощик на благо наше. Київ – прекрасний город, все прекрасне. Слава Україні! Разом із вірянами у вокзальному вестибюлі з'являються ще двоє патрульних. Кажуть, вони і є те саме підкріплення. Залучені додаткові сили, які в звичайний день просто не залучали. Вирушаємо у місто, але затори оминати не доводиться. Їх просто немає. Від вокзалу до Хрещатику ми доїхали хвилин за 15. На дорогах відносно вільно. Вочевидь, водії заздалегідь знали про перекриття і вирішили зайвий раз не потикатися до центру. Автомобілі проїжджають, заторів таких немає на дорогах. А можна велосипед? Їхати можна. Повільно, але можна. Деякі невдоволені, да. Ну, розуміють, звичайно. Рухаються далі. Об'їжджають. На Хрещатику зупиняється автобус із черговою групою вірян. Вони виходять та йдуть у бік Майдану. Дорогою можна зустріти автоматників. Ближче до Європейської площі заходи безпеки справді посилені. Бачимо тут чимало правоохоронців. Вони встановили металеві паркани та ретельно перевіряють усіх металошукачами. Передусім шукають вибухівку, зброю та заборонену символіку. Поки що нічого не знайшли. Все спокійно. Всі працюють на недопущення правопорушення. Дбають про безпеку і під Кабміном. Тут вишукувалися щільні лави нацгвардійців, аби запобігти можливим провокаціям. Посилені заходи безпеки триватимуть до вечора. На цю мить, звітують правоохоронці, усе спокійно. Олексій Сімаков та Андрій Скорик. Програма «Вікна СТБ».